Анна Кожурова, керівниця дитячого інструментального ансамблю бандуристів «Мальми» Миколаївського міського палацу культури урочистих подій. Займається бандурою 15 років. Вперше почула інструмент на одному з концертів і зрозуміла, що це її. Грати любить зазвичай ліричні твори. Звісно, основа – це українська народна музика. Також грає сучасні твори сучасних композиторів. Доброго ранку вам! Добре. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні такий цікавий інструмент. Я завжди дивилась на сцені на нього. Я так поруч його ніколи не бачила, тому це дуже цікаво для мене також. І, звісно, перше питання, яке я б хотіла запитати, що для вас саме цей інструмент? 15 років ви вже граєте, так? От що це для вас? Ну, для мене це моє життя. Я вже скільки цим займаюся, що я вже не можу без рідного інструменту. Історія взагалі у цього інструмента доволі така цікава, так? Український феномен такої музики. Кажуть, багато є легенд того, як воно взагалі з'явився цей інструмент в Україні, як почали грати, так і кобзи раніше були про українських козаків, грали думи саме на такому інструменті. І от цікаво, що зараз все ж підкорює світ цей інструмент, так? От прокоментуйте, будь ласка. Так, і найяскравіша подія, я вважаю, це те, що Марина Круть, бандуристка наша українська, яка майже виграла, я вважаю, Євробачення, вона вже прийшла в фінал, вона молодець, така як вона, я вважаю, вона одна єдина, вона не схожа ні на кого, вона оригінальна і вона дарує свою творчість людям. Все ж така музика підкорить світ, мені здається, так? Це щось оригінальне, так, звісно. Це, звісно, автентичне українське, те, що покаже саме нашу. Звісно, такого інструменту більше в світі ніде немає. Це рідна українська душа, як я говорив, на свій інструмент. Як зараз взагалі займаються саме такою музикою, от грою на такому інструменті? Діти, наскільки от і дорослі, можливо, хочуть саме займатися? Діти дуже зацікавлені, і ось в мене ансамбль діток, які з 6 років, у мене молодша група з 6 до 8 років, і з 8 до 13. І діти з дуже великою цікавістю займаються, особливо коли підготовка до концертів, це взагалі просто щось неймовірне. Вони спішать на заняття, щоб скоріше все надолужити, щоб довчити твір чи нічого не пропустити, що важливо для підготовки до концерту. Тобто для них цікавий цей інструмент, дуже так? Дуже цікаво. Слухайте, ну і ви також зазначали, що ви граєте сучасні пісні також на цьому інструменті. Це можливо? Так, це... на бандурі можливо абсолютно все зіграти. Угу. Від українського до року, джазу, блюз, тобто все, що завгодно. Ну це, напевно, такі великі, довгі роки практики, так? Щоб ось так грати. Ну, звісно, без практики нікуди це... Кожен день постійно заняття, грати, щоб пальці були весь час, як кажуть, наготові. Ну от я б хотіла, щоб ви показали також нашим глядачам ось. Це спеціально так, щоб... Це спеціальні клектри. Mm-hmm. Вони взагалі йдуть з пружинками, але у мене пружинки вже полетіли, тому, як кажуть. 15 років вже так. Скільки взагалі часу займає навчання саме на цьому інструменті? В музичних школах взагалі 6 років навчається, від 6 є ще до 8, в залежності вік дитини. Тому ось так. А потім далі музичне училище, консерваторія, як кого складується. Слухайте, ну багато історій взагалі пов'язано саме з бандурою, тому що багато українських виконавців, так вже відомих, вони також якось прославляють, я б сказала, цей інструмент. І на деяких концертах десь за кордоном вони грають на бандурі, хто вміє, також показують, наскільки ось музика наша українська, так, цей інструмент може передати мелодію, що це майже як жива щось така. Так, історія. Я взагалі вважаю, що це живий співаючий інструмент. Я ж кажу, можна заграти на ньому все. Від взяв би я бандуру. От я буквально кілька фрагментів покажу, щоб. Бандуру також можна всім відомі бітли Yesterday. Yesterday.
взагалі любий твір. І я знаю, що ви нашим глядачам сьогодні також підготували невеличкий сюрприз, так? От маємо твір, тому зараз пропоную також заграти. Що це за твір, чому саме його обрали для глядачів? Хочу заграти твір нашого українського композитора, бандуриста, сопілкаря Олега Корінного, викладача Полтавського музичного училища, ліричний настрій. Чому я його вибрала? Тому що я просто по стилю, по музиці цього твору, по настрою, мені він подобається. Угу. Так, тож, невеличка підготовка. Чудово. Я аж замислила, знаєте, мені здається, для ранку взагалі це дуже класна музика. Я вам дякую. Взагалі, ну, хотілося б, звісно, ще почути від вас от натхнення для тих, хто думає, чи обрати ось такий інструмент, так, чи, можливо, якийсь інший. Чому все ж бандура? От, і от зараз, взагалі, можливо, якісь прогнози на те, як вона підкорить світ, і, можливо, скоро всі будуть грати саме на такому інструменті. Бандурне мистецтво, воно, я вважаю, що вічно буде розвиватися, і це тільки цей підйом великий, на якому воно зараз знаходиться, це тільки початок його розвитку, і тому я вважаю, що чим більша кількість людей доторкнеться до цього мистецтва, тим воно скоріше буде розвиватися і тим яскравіше буде видно його розвиток. Тому бажаю, щоб якомога більше людей залучалися до нашого мистецтва. І в будь-якому швіці можна навчитись, так? Так, звісно. От, я ось зараз сиджу і шкодую, що я в школі вирішила якось пропустити саме навчання на такому інструменті, пішла більше, так, знаєте, бути ведучою, там різні у нас були саме кружки. Але я думаю, все ж у дорослому віці варто також доторкнутися до цього мистецтва. І якщо ви також, як і я, вирішили навчитися, я думаю, можна з сьогоднішнього дня вже замислюватись, коли ви підете на навчання на такому класному інструменті, я б сказала. І якщо, я б сказала, він такий доволі важкий, то можна навіть і підкачатися трохи, так? Ну, можна так, руки, звісно, зразу підкачуються, але батьки багато бояться, що дитині так. Такий важкий інструмент, як можна. По-перше, зараз дуже багато новинок, це є і підставки, на які можна покласти дитині бандуру, дитина сама не буде тримати її. Угу. Тобто вже вага інструменту не буде заважати дитині грати. По-друге, є маленькі бандури для дітей зараз. Угу. Так. Тобто вже є такі альтернативи, тому, так, для навчання? Так, можливостей дуже багато займатися, і вік – це не проблема. Угу. Тому займайтеся, виконуйте щось. Ну, мені, чесно, дуже подобається. Я вже хочу доторкнутися, але думаю, це все після ефіру. І маю вже час з вами прощатися, друзі. Такий був ефір вівторка. Ви тепер знаєте більше, надихнулися сьогодні історіями жінок-науковиць. І ми довели, що наука все з жіночого роду, тому не бійтеся. Якщо маєте якісь свої ідеї, або, можливо, ваші діти, там, дівчата хочуть це
себе присвятити науці, це дуже круто. Будьте разом із нами і будете дізнавати ще більше історій. Сьогодні дізналися, як нам доглядати за своїми зубами, щоб вони були здоровими, і ви всіх радували, себе радували класною голівудською посмішкою. І, звісно, дізнались більше про цей такий чудовий український інструмент, бандуру, навіть почули, як вона грає. І, дійсно, музика така от жива, просто от бандура сама за себе говорить, так можна співати.